Тут щось новеньке є, не знаю. Зараз побачимо. Дерибасівська. Тримаємось, звісно. ППО працює. Дякуємо, хлопчик. І сьогодні день ППО. Сьогодні серпень. Неділя, не знаю, який день. Але це день ППО. Дякуємо, хлопчик. Гарно працюєте. Все буде Україна. Так. Оце я люблю. Добрий день, everybody. Доброго дня. Батько наш. Оце хвило. Зака його чекає. Як прийдуть, то закопайте. Дякуємо. Закопаємо. Я думала, це Костя і Саша подарили. А там Костя, це Костя, Костя. Куда полетел? В Эврибен. Да мы тоже. Так вы вместе. На фаршик окупантів. Оце я чекаю. Тамок маленьких лебедів. Це я чекаю. Ви знаєте, з якого приводу. Тарас Григорович. Бахмут. В ньому я народилася. Тоді він називався ще інакше. Коли б не русня, я б не дізналася, що я народилася в Бахмуті. Він був Артемовськ. А потім він зник з карти, і я не знала, де ж я народилася. В Бахмуті. І там були якісь тривоги. Я запитувала у дівчинки з Бахмута, вона каже, що там є тривоги навчальні якісь. А я була дуже маленька, мій папа працював десь у рятувальником він був. І там були тривоги, і я була маленька і під шафу пряталась. Я не знаю, як я туди влазила, я потім побачила ту шафу, не знаю, скільки ж мені було рочки. Пекло.
Карабасівськ. Зараз би сидіти на пляжі. Я кожного навіть кожного дня не знаю. Декілька разів на тиждень приходить мені смс-ка від нашого ДНС, що не можна купатися на пляжі. Ну, не купаємось. Вже 2 роки. Дякуємо Росії, визволителі. Боже, віддай їм все, що вони нам принесли. Віддай, Боже, на їх голову, їх дітям, їх матерям. Віддай їм, Боже, їхню країну. Що вони принесли нам, нехай повернеться до них, на їх голови. Одеса, Україна, Дерибасівська. Так спекотно, що ніхто не виходить на вулиці. Вже буде вечір, вже вийдуть. Під деревами сидіти – це класно. Спека, але тут велике дерево. Тіньочок. Трошки прохолодно.